слухайте, щоб ви зрозуміли, в нас запланувалася випадковим чином покупка нової машини. А це власне власник, котрий мене зустрів на днях біля бусу і запропонував її. Привіт! Це є 24-й будинок. Ось ага. Це є техпаспорт його. Ага. В руках десь 15 років, 10 років воно взагалі стоїть. Ага. Ну цікаво, зараз поїдемо, подивимось. Ну подивимося просто. Машина 1983 року випуску. От, і власне зараз цікаво, я люблю такі знахідки, коли машина стояла, вся в пилюці і тому подібне. Ну, принаймні, я це так уявляю. Зараз підійдемо, подивимося, може там вона взагалі вся зігнила. Хоча є один великий плюс цієї машини, вона не гниє. Зараз ми під'їдемо і ви самі все зрозумієте. Так, друзі, ми вже десь на під'їзді, я так відчуваю, прям відчуваю. Тут, до речі, недалеко якраз в цих районах майстер нам баркас, отой червоний крутив. Хто не бачив серію по червоному баркасику, ну там декілька серій. Теж дуже цікава машина, теж стояла купу років і тому подібне. Десь тут стоїмо, певно, що. Добрий день! Ого, готові, друзі? Я вже її побачив. Я думав, що це в комбі, а це не в комбі, це, виходить, спорткупе. Спорткупе, нам вже дали ключі. Спорткупе. Це автомобіль Трабант. Це, виходить, як брат по баркасу, правильно? Ні. Ні? Ну, ГДРовська, правильно? Ну, там, виходить, ну, мотор тут такий самий має бути, як на баркас. Дивись, закрито, бачиш? Тут 10 років вона прямо тут на місці так. Стоїть. Це сильно. Ні, да відкриється. От, на баркасі якраз теж такі ключі з цим. З язичком. Опа. Дивись. Модно. Опа. Так, тут трошки вулик є. От, власне, чого я казав, що ця машина не гниє, бо вона з пластику. Гниє тільки оце сам каркас. А що не гнило, то з'їли ці миші ласи. Це бак тут виходить, так? Бак так, бок бак. Це бак на 20 літрів. 20 літрів і поїхав. Так. Але бак масло... А, то вихлопна зразу сюди йде, виходить? Тут все є, я багатів, а ти взяв ключі. Угу. Взяв ключі. І передачі вам так на рулі. Так, передачі теж на рулі. Ось там є все, від цього все, повністю. У мене ще є на дачі є типу запчасти. То типу теоретично ми це навіть на хід зможемо поставити. Так. Ну фактично так. Спокійно. Ага. Багатий, великий. Оце ці резини, то все повністю від мотора там ще все є. Корсина є. Ну то ще в мене ще до хіра. Ну сюди вона своїм ходом приїхала, так? Чи своїм ходом я собі їхав. Це вже треба, напевне, як його, покачати. Спеціаліст. Оригінальна німецька одноклейка. Das Auto? Угу. Ага, це дзеркало теж, бачиш? Ясно. Ну, бачиш, тих, чи, трохи щось є, бо у нас на сирені у нас так само це. Оригінали, все повністю. Я зараз покажу, отут є. Показуйте. Тут знизу є від акумулятора. Заземлення, о, я тобі ключ витягнув. Поняв. І ключ поставив. Ще оригінал. Масу розбиває, так? Так, масу. Ти подивись, карусько переключення перелік. Ну, з розочкою. Це ви вже робили цю розочку? Ні, це на зоні. Ні, це на зоні робили. Це там на чоловіка 41-ї зони був. Ага, з зони 41-ї. Цікаво, цікава машинка. Це колір, в мене скутер в такому кольорі. То, що тут, здається, що немає цього. Дві каністри 20-літрові кинув. Думаєш, як кинути акумулятор. А акумулятор де тут має стояти? Стоїть спереді. Ага, тут акумулятор має бути. Так. Ну, я думаю, що ще ці дроти
То все тут, включити, то, щоб мали цю фазу, розумієш? Що робити. Одна бобіна на один циліндр, друга бобіна на другий циліндр. А тут два циліндри тільки, два так? Два циліндри, ага. Так. Бо на баркасі, виходить, три циліндри йде, і на цьому, на сирені теж три. Один, другий, це на кожній по цього свічку є окремо. Тут все... Це тяга, виходить, на передачі. Тут три передачі тут, так? Так. Ну, а третя передача, вона так... І масло тут зразу, по-моєму, плану, ну, в бак, масло до бензину мусиш додати. Ну, так як на цьому. Тут масло мусиш додати, бо без масла вона не поїде. Ну, так як без запала. Так. Масло. Газонокосарка. Ні, там масло зле. Але масла багато не давати, трошки... Ну, так, бо тоді не буде їхати, так. Тяги не буде. Ну це від закльопки цього мало триматися. Так, воно купу років простояло тут. Купу років тут простояло на сонці. Це треба було підняти, чимось накрити, це так. Розумієш, що мені добре було вигинув? Мотор легенький, я собі беру перед собою, бо я мотор робив. А, робили тут же мотор? Раз мотор я взяв, кольця вкладиш і так? Кольця вставив. Ага. Перед собою взяв, зробив, все повністю, бах, вони мені кажуть, та все, два роки їздив, тим чує, жік, чуть-чуть, я туди раз, зупинив, все. Тут оцей воздухан, там це все повністю, зимою, від мотора він гріє і дає тепло. Якщо машина завелася, вентилятор дує, це все повністю. А, то воно по цій трубі йде. І тепло пішло у ноги. Якщо машина не робиться, то значить замерз. Пофарбувати ще раз. А це як його, блядь, пластик. Це все пластик. А низ, то є желіз. Яка ще є на машині? Не гниє нічого. Дощ, не дощ. Так. На сонце десь руки просували. Це підняти воно легко піднімати. Не, такі, як є здоров'я. Це можна і на руках винести звідси. Вона, так. Можна, можна. Ми того було в снігу забуксували і в сторону такого. Легко, ну, супердок легкий, а що задок? У Запорожці важче цього, а це легше. Ну то що, то б'ємо тоді по руках. Ми з лопатами приїдемо. Це не. Давайте розберемося, що ж власне це за автомобіль. І так, це Трабант, він у нас якось 83-го року, і щоб було головне, щоб ви зрозуміли, вони випускалися 35 років. 35 років цей кузов, він так само виглядав, технічно цей автомобіль так само виглядав цілих 35 років. Тобто, якщо це ще в 60-х, 70-х роках це було класно, стильно, то вже в кінці 80-х там і на початку 90-х це вже було трошки смішно. От. Але, власне, подивіться, в нас є модель 601S. Це стандарт. Були ще 601 Lux. Це, коротше, вже мали би бути ззаду якась фара заднього ходу. Можливо, така, як отут, це вже доставлено швидше всього. Спереді протитуманки, там, можливо, ще міг бути якийсь тахометр і тому подібне. Такі всякі додаткові опції. Ще була версія 1.1, це вони вже йшли в універсалі. Я, власне, спочатку думав, що ми якраз і їдемо дивитися на універсал, бо я більшість цих Трабантів бачив в універсалах, тому приємно вражений, що це седан, бо в седані він мені, якщо чесно, навіть більше подобається. Так, рухаємося далі. Весь кузов тут, коротше, з пластику. Тобто цей автомобіль виготовляли максимально економічний. Тобто це країна ГДР. Вже з такою країною ми стикалися, коли купляли баркас. І, власне, від баркаса тут теж багато чого запозичено. Навіть деякі крутилки є ідентичні, такі самі, як в баркасі. Ну і мотор тут теж, виходить, двохтахний, такий ж, як на баркасі. І ще він дуже сильно, цей автомобіль, пересікається з нашою сиреною, яку ми нещодавно купили.
помалювали і поставили на дах. Тобто тут, наприклад, підлога така сама, рівна, плоска, тобто тут немає ніяких горбів і тому подібне, через те, що цей автомобіль передньопривідний. От, і через то, ось тут у нас є рівна максимально підлога спереду, немає такої штуки. Потім спереду тут теж стоїть ресора, на котрій, власне, і тримається все, одна така сплошна зліва направо. Потім тут якраз теж масло заливається в бак, зараз йдемо допереду. Ще з цікавих особливостей, тут якраз немає одного окуляра і видно. Тут є механічна коректировочка от фар. Бачите собі, оп, оп, вверх, вниз, відрегулював фари. Піднімаємо капот, бачите, капот він теж пластиковий. Знизу він тримається на такому металічному каркасі, який вже чуть-чуть легесенько відпав. От, сюди заливаємо бензин одразу з маслом. Ще має бути щуп, тут, до речі, немає рівня палива. І має бути паличка, коротше, ти оце от відкручуєш, запихаєш туди паличку, і на паличці є відмітки. Ну, власник казав, що в нього колись така паличка була, можливо, він нам її ще передасть. От, хто не зрозумів, ми вже цю машинку купили, лишилося нам її тільки забрати. От, власне, запихаєш ту паличку і міряєш, який рівень палива тут на даний момент в машині. Ще з цікавих особливостей, це як на жуках, там і на транспортерах та других реалізовано, за рахунок вихлопу. Отут нагрівається тепле повітря і воно шурує одразу в салон по, я так розумію, оцій от, напевно, трубі. Бо більше труб, тут ніяких немає фільтра. Тобто воно нагрівається і ось зразу тут повітряне охолодження в цьому автомобілі. От, тут якраз оце, напевно, повітрям воно охолоджується, а тепле повітря заганяється на лобове скло і на ноги. І отак от воно собі зимою тобі тепло їхати, ти собі комфортно їдеш. От. І ці машини були максимально дешеві, вони були дешевші на той час за Запорожець, щоб ви розуміли. Тобто це було Запорожець, я там дивився, читав, що десь в районі 7,5 тисяч рублів, я так розумію, це вартувало. А оця от машинка вартувала близько 5 тисяч рублів. От. Але попри те, що в ГДР не було, скажімо, інакших варіантів по автомобілях, от, того він і користувався попитом, і там його випускали до кінця, ну там десь до середини 90-х років. От. Переключання передач тут реалізовано на рулі, так само як на сирені. От, все, ого, так легесенько. Ще з цікавих штук, ось це, ми спочатку думали, що це тахометр, але я загуглив. Тахометри сюди могли йти як до опції, я так розумію, що десь отут воно стояло, там бігав такий поплавок. А це от економайзер. Коротше, машина по паспорту бере 9 літр, ми прочитали, тобто по факту десь, напевно, 10-11, а бак тут всього-навсього на 20 літр. Тому самі розумієте, наскільки це вистачає палива, тому ця штука в ті часи максимально була корисна, коли воно в зеленій зоні, знаєш, ти гарненько їдеш і розхід маленький. Заходить в червону зону, треба відпускати газ, бо треба буде зараз заправлятися. І десь ще тут має бути індикатор палива, можливо тут, можливо ось тут. Тобто лампочка засвічується, коли в тебе палива мало. Тобто не показує скільки є, але засвічується. Потім пічка, от то, що я розказував, от, регулюється ось тут воно. Оцими от речишками, от навіть тягається один, другий. От. Тут маємо такий легенький підсос і пару запобіжників. В принципі, в салоні по факту немає нічого, ну нічого лишнього, тільки важливий оце от спідометр, власник розказував, що їхав на Київ на цьому 90 їхав. Ну, в принципі, я думаю, що цілком реально, адже автомобіль важить всього-навсього 650 кілограм. От така от чудо, маленька машинка, зроблена з пластику. І буде тепер вона в нашому автопарку. Тому зустрічайте, пишіть, що, як вам така покупка, бо ми наступного разу приїдемо його звідси забирати. Це ще теж такий черговий квест, бо воно вросло в землю, стоїть вже тут неподвижно 10 років. От. Але кажуть, що своїм ходом сюди приїхали. Ну, але все рівно, ми спочатку її звідси випхаємо, заберемо, а далі вже будемо давати якесь друге життя для цієї малишки. Ну, колір прям дуже такий кайфовий. У мене скутер Веспа є якраз теж в такому кольорі. Я думаю, що теж серію про Веспу вам запилимо. І якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, не встидайтеся, тисніть лайки. Адже якраз для вас стараємося от, і шукаємо якісь такі цікаві автомобілі і знімаємо цікаві серії.
Так, друзі, коротше, поки ми чекаємо евакуатор, я тут трошки кручу космолот і, власне, хочу відбити вартість евакуатора. Дивись, дивись, бери, що ти сидиш. Вже 90, 130 вже пішло. Біжить. Капає, капає. Дивіться, 539 буквально за 3 секунди, ну там не знаю, декілька це. Дивіться, вітаємо, ви виграли 679 гривень. Тобто, по суті, евакуатор у нас поколомається десь гривень 700-800. Ми зараз торгуємося. Я думаю, якраз за 680 нам приїде евакуатор і забере. І так, друзі, за посиланням для нових гравців бонус. І так, друзі, що у нас тут? Пакет ромашок для бабусь. Лопата, шуфля. Дем відкопувати нашу знахідку. То машину будемо люди відкопувати? А? Відкопувати? Ну. Тримаєте? Це мені? Ну а кому? Боже! Така дрібниця, вона була щаслива. Опа. О, дивись, сьогодні на сонечку. Такс. Такс. І так, вчора ми її не забрали, бо прийняли рішення, що треба взяти лопату і повідкопувати, щоб ми зараз не почали це витягувати звідти, а воно зараз почне виривати, виломлювати і тому подібне. Тому зараз ми це все підготуємо, по чуть-чуть легенько випхаємо і будемо забирати. Ну що, я би казав, беремо, пробуємо сюди під'їжджати і будемо качати кулеш. Що тоді, пробуємо качати. О, піднімається, дивись, казали, що не накачає. Ідеально. Це бачиш, як магія така легенька. О, дивись, дивись, оживає. Бачиш, земля почала сипатися. Бачиш, от раніше колодки. О, це колесо крутиться вже. О, пішло. Що ж, друзі, ми її забрали з місця. Зрушили, потім є до наступна проблема. Нам вчора дали ключі, а ключі я лишив в школі. Тому їду по ключі. Та ні, не треба ламати. Дивись, яке воно. Ох, красота яка. Як рідний зайшов? Все, руль пішов. Легко крутиться просто. Скільки ви дали за цю машину? Небагато. 100? 100, ну. Бо якби більше, то... То хай би стояло собі далі. Ну що, друзі, дивіться. От, власне, 10 років автомобіль стояв на цьому місці. Тепер вже його тут немає. Якщо чесно, я думав, що... Це буде важче, думаю, що прийдеться це все забирати, але нам пощастило, бо тут ця бочка повна з водою, її не можу забрати. От, тому прийшлося вручну, але на щастя, всі колеса накачалися, тому вона легенько звідси викотилась прямо ручками, бо думаю, може треба буде бусом тягнути. Бусом ми б теж тут його не витягнули, бо тут такий дуже поворот. Якось далі. Далі цікавіше. Зараз він пробував. Що ж, друзі, ситуація наступна. Машинка вже на вулиці. І зараз є два варіанти. Перший варіант, якщо є якісь легесенькі тормоза,
то ми на шнурувачку прик-прик-прик поїхали. Якщо тормозів прям нема, то NDRI. Нічого собі. Сірі зараз нам підкаже, як ми на цьому маємо звідси поїхати. Тому перевіряємо тормоза. Чуєш? О, нічого собі. Я тобі казав, що вона дубова, то взагалі. Я не нажимаю, бо може приклинити взагалі. Ну що, друзі, чекаємо евакуатор, а наразі ми з вами прощаємося. До наступних серій. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам такий автомобіль. Він максимально цікавий. Такого на вулиці зараз не зустрінеш так точно. А через декілька років то взагалі такого не буде. Тому дякую кожному за перегляд, за лайк і за підписочку. До зустрічі в нових серіях, я там вже покажемо, що власне і для чого ми цю машинку придбали.